Добрий день! Вітаємо всіх наших глядачів Торонто і Нью-Йорку на українській телепередачі «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні ми побачимо заключну частину репортажу, приготовленого молодіжною студією «ГАРТ» про фабрикацію документів бувшими комуністами. Довідаємося про нову платівку «Українських пісень для дітей» і також побачимо репортаж з Нью-Джерсі про діяльність українських бізнесменів в Америці. Ну а зараз репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Відбулося чергове засідання Кабінету міністрів України. Уже побіжного ознайомлення з порядком денним засідання, яке проходило під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України Юхима Звягільського, було достатньо, аби переконатися, що найважливішими є три пункти з 11 винесених на обговорення. Перші два питання, названі фундаментальними, принципово важливими, розглядалися практично нерозривно. Це концепція плану економічного і соціального розвитку нашої країни у 1994 році, а також державне замовлення і контракт та порядок забезпечення першочергових державних потреб і пріоритетів у наступному році. І якщо з необхідністю існування держзамовлення і контракту у Народному господарстві України були згодні практично усі учасники обговорення, вносилися лише пропозиції по вдосконаленню самого механізму їх впровадження, то запропоновану концепцію плану було піддано критиці, починаючи від окремих її положень до стратегії соціально-економічного розвитку на наступний рік в цілому. Зрештою, рішення про доопрацювання перших двох проєктів постанов у строк до 10 серпня, здається, вдовольнило усіх учасників дискусії. Не менш важливим, хоч стосувалося воно поточного моменту, було третє питання. Про хід виконання постанови Кабінету міністрів України від 15 травня 1994 року про невідкладні заходи забезпечення організованого збирання врожаю у 93-му році і формування продовольчих та фуражних ресурсів. У досить тривожній інформації міністра сільського господарства і продовольства Юрія Карасика було змальовано жнивну картину в Україні. Незважаючи на вирощений добрий врожай, складні погодні умови та незадовільне постачання паливно-мастильними матеріалами сільських трудівників можуть звести на нівець усю їхню працю. І якщо на погодні умови ще якось можна списати свою безпорадність, то пряме невиконання указу президента і урядового рішення про надання селу на період збирання врожаю мінімум 80% наявних запасів пального важко пояснити. Серед названих порушників – Крим, Одеська і Луганська області. З урахуванням такої ситуації і було прийнято рішення, спрямоване на якнайшвидше подолання штучних перешкод. На засіданні Кабінету міністрів розглянуто інші питання державного життя та прийнято відповідні постанови. Гасає літо, і лічені дні залишилися для відпочинку у студентів та школярів. Адже за два тижні новий навчальний рік. Чи принесе він певні зміни інновації в систему організації освіти? Чи стане справді новим для вчителів і вихованців більш як 20 тисяч шкіл України? Багато програм вже застаріло, як застаріли багато підручників. Що робить для цього Міністерство освіти? Іде, я б сказав би, тотальний перегляд цих програм і підручників. Перше, що ми склали списки, і я прошу це вірно зрозуміти, це не ті списки, що колись, значить, там в Німеччині палили, але тієї літератури і тих книжок, яка просто застаріла, яка по ідеологічним догматам нам не підходить абсолютно, яка проповідує тези, знання, що суперечать нашій Конституції, новому напрямку розвитку нашої держави, то вона просто вилучена, не рекомендована до вживання. Це був перший крок міністерства. Але йде зараз і подальший перегляд того, що ми навіть друкуємо. І нам прийшлося тимчасово припинити друк цих підручників, навчальних посібників, з тим, щоб віддати їх науково-методичній комісії і провести ще раз експертизу, виходячи з інтересів тепер уже незалежної держави Україна. Чи не здається вам, що зміна вивісок на багатьох школах, школа-гімназія, школа-ліцей, власне, не змінила ставлення свого до педагогіки? І чи виграла врешті від цього освіта, діти? Яка ідея цих нових навчальних закладів? Головна ідея полягає в тому, що там йде досить така могутня індивідуалізація навчання. Це, хто вивчаються можливості психофізичні, фізіологічні, психічні людини, дитини, і під них формується відповідна програма навчання. І, звичайно, що це є дуже цінний, унікальний підхід. І там, де люди так зважливо підійшли, то
Вивіска ця дала дуже багато. Але я з вами не можу не погодитись, що є і випадки, коли тільки змінили вивіску, а зміст освіти, зміст роботи, рівень її, якість залишились на тому ж самому рівні. Це, до речі, стосується окремих і вищих навчальних закладів, які намагаються зараз перетворитись там в університети. Така тенденція, на жаль, є. От, але в цілому процес, я вважаю, позитивний. Прийде час, ми відпрацюємо наші державні стандарти знань, будемо перевіряти і ці вивіски будемо знімати, приводити у відповідність. У Києві перебуває делегація всекитайських зборів народних представників на чолі з заступником голови комітету із зовнішніх справ зборів Яном Дженом. Сьогодні гості відвідали Київське науково-виробниче об'єднання «Електронмаш», унікальний для нинішніх часів колектив, який не знизив обсяги виробництва і чисельності трудівників. Генеральний директор Віктор Мова розповів, що об'єднання зберегло позиції тому, що вже 10 років працює за умов повного самофінансування і госпрозрахунку. І члени делегації, серед яких, до речі, немає жодного виробничника, не лише одразу зрозуміли, який це надійний фундамент для виживання і розвитку, але й обіцяли розповісти про все це своїм землякам-бізнесменам. «Електронмаш», де дають можливість окремим виробництвам працювати як самостійним підрозділом, поки продає продукцію лише країнам СНД. Але кровно зацікавлений вийти на міжнародний ринок, в тому числі і китайський. Запропонувати є що. Гостей, зокрема, зацікавили персональні електронно-обчислювальні машини, які можуть використовуватись у школах та вузах, товари народного споживання, освоєні на «Електронмаші». У другій половині дня з китайськими парламентаріями зустрівся перший заступник міністра закордонних справ України Микола Макаревич. Головною темою розмови було розширення всебічного співробітництва між двома країнами. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Що має Сипко Енерджі спільного з балетом? Сипко Енерджі вставляють та обслуговують цілий ряд якісних Lennox кондиціонерів для вашого дому. Коли на вулиці спека, у вас зручно. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People, takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. У Парижі чи на Флориді? В Амстердамі чи у Лондоні? В Венеції чи у Римі? Вас не турбуватиме фінансові питання, якщо ви маєте кредитову картку «Автоматичний касир» нашої кредитової спілки «Будучність». Бо у будь-яку хвилину вона без жодних ускладнень з'єднає вас із вашою кредитівкою «Торонто» і допоможе полагодити ваші фінансові потреби, щоб ваш відпочинок був справді безтурботним. Похоронні заведення родини «Кардинал» вже понад 40 років гідно служать українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення «Кардинала» 366 Bathurst і 92 Annet. Похоронні заведення «Кардинала» – три покоління на службі українській громаді. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджі. Ваша вигода – це наша турбота. В сьогоднішній час Україна переживає глибоку економічну кризу. В новинах чуємо про плани економічних реформ, про розвиток бізнесів в Україні та про приватизацію. Нинішня боротьба за владу вражає своєю відірваністю від логіки реального життя, від запитів і вимог основної маси, населення, від державних інтересів. До якого ринку, якої приватизації ми йшли і йдемо, якщо маємо майже 90% державної власності? Цікава деталь. В цей же час з Кабінету міністрів весь час лунає думка про те, що державне майно не управляється, що потрібно більше приймати адміністративних рішень по його управлінню. Саме для того, щоб держмайно не розтягувалось.
Мимоволі виникає думка, чи не чекає хтось, коли основна маса населення країни стане злиднями, а тоді вже й почнемо приватизацію. І світ чує і знає про потреби України, і відгукується. Бізнесмени різних країн зацікавлені у розвитку партнерства з українськими економічними структурами. Владні структури, нинішні політики, повинні взяти всю повноту відповідальності за нинішній стан і не думати, що можна на когось вину свою перекласти. Якщо по великому рахунку, то для добробуту і для економічних реформ, і для незалежності сьогодні не створені ні зовнішні, ні внутрішні передумови, що обов'язково на період реформ і революції. Якщо говорити про зовнішні, то не тільки з Росією, іншими країнами СНГ, а й з Америкою і Європою у нас такі стосунки, що поки ні інвестицій, ні реальної підтримки нема. Нас тільки весь час вивчають або ставлять ті чи інші вимоги, умови, поради дають, які не завжди на користь нам. Президент Кравчук вже не раз відзначав необхідність поглиблення двосторонніх стосунків з різними країнами в усіх сферах і особливо в економічній. У вас є досвід бізнесової роботи. Ну, молодь – це ж до 30, це також молодь. 30 років – це вже парубок, це вже вуйко. То хай їде на Україну і вкладає кошти тут і працює разом з нами. Це буде допомога. Так що шляхів можна знайти надзвичайно багато. У травні 1992 року в рамках офіційної угоди, підписаної президентом України Леонідом Кравчуком і президентом Сполучених Штатів Америки Джорджем Бушем, американський корпус миру розпочинав свою програму в Україні проектом розвитку малих підприємств. Well, it's an organization of the United States government that has three goals. One is to help countries that request us to meet their needs for trained manpower. Second of all, so that the people of the countries where we serve learn more about America. And then thirdly, that the people of America learn more about the countries where Peace Corps has been. We have 45 volunteers working here now in business, in privatization, working with banks. And we measure success not only by the transfer of skills, but also by the satisfaction of our volunteers. And I think if you ask our volunteers, they're generally pretty satisfied with their experience. We're still new, but we're off to a good start. I'm Carol Compton, and I've been programming officer for the TEFL program, which means Teaching English as a Foreign Language. And this is a program which will be both in the secondary schools here in Ukraine, and it will also be in the some institutes of higher education, particularly teacher training institutions. We've been asked to come here by the Ministry of Education. There's a great increase in interest in learning English now, and the ministry is trying to increase the number of hours and the grade level at which students speak study English. And there is a great need for it as Ukraine looks to entering a business world that demands skill in English and also begins to send more and more of their students to study in the West. I'm Shannon Matthews. I'm here with the Peace Corps as a volunteer working in the city of Kyiv, health department, working with a hospital, helping them develop new technical skills, and I will be here for another year and a half. A lot of the physicians in Ukraine, they have a lot of the skills, but they haven't been around equipment like our doctors are used to. So they're going to be exposed to American physicians and American equipment. A startup is always difficult. Office space has been a problem. The economy has been a problem. Hyperinflation, of course, makes it very difficult. But generally, the interest of the people of Ukraine in us has been very good, and we're pleased to be here. It's a challenge, but Peace Corps has a famous slogan: "It's the toughest job you'll ever love," and it's been tough, but I think people are loving it. It's good. It's nice to have warm spring weather. I didn't particularly like the winter, but the people are great and very interesting. And changes are occurring so fast. It's really remarkable. Very enjoyable. Ми маємо керуватися реаліями сьогоднішнього дня. А вони полягають в тому, що Україна є членом СНД, і що її інтереси, скажімо, економічні перш за все,
та й не тільки економічні, мають найбільшу силу саме в цих країнах. Це перше. Друге, що є у нас сусіди і на Заході, і на Сході, і ми в своїй зовнішній політиці керуємося також принципом добросусідства, тобто з тими державами, які найближче до нас. І третє, є країни, де знаходиться значна частина української діаспори. Це вже не залежить від того, чи вони межують з нами, чи не межують по кордонах. Ми, звичайно, маємо виходити на пріоритети тих країн, захищаючи і підтримуючи ту політику, яка б відповідала інтересам нашої держави і відповідала громадянам українського походження, які знаходяться у тих державах. Запис ЮМПЗ 92 80 річчя пласту готове. Замовляйте сьогодні для себе, своїх дітей, внуків та родині. Ціна 39 доларів та 95 центів. Пересилка додаткова. VIM Parcel створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcel знаходиться при вулиці Блур, Захід, 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» вже понад 40 років служить і дає повну фінансову обслугу своїм членам, приймає депозити, уділяє позички на найбільш догідних умовах, платить найкращі відсотки та служить своїм членам порадами з усіма банковими транзакціями. Вписуйтеся і ставайте членами нашої кооперативи, щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, бо кооператива – це наша майбутність і сила. Відвідайте найважливіші історичні міста України – Київ, Канів, Запоріжжя, Хортицю, Херсон та Одесу, і ви відчуєте усе багатство української історії, ставши учасниками восьмиденного круїзу по Дніпру. Цю подорож пропонує вам швейцарська фірма Mietetulgau, яка гарантує найвищий рівень західного європейського сервісу, комфорту і медичної опіки. В Канаді і Америці телефонуйте Collect 416-465-4669. Прилучіться до нашої групи 7 жовтня на 20-денну подорож, яка включає додаткову екскурсію до Швейцарії. Для дітей є зараз дуже широкий вибір і телевізійних передач, платівок, відеокасеток, які не тільки спрямовані для розваги, але і для розвитку і навчання. Але все це переважно в англійській мові, і в українській мові такого вибору немає. Знаючи нездачу такого виду матеріалів, дві молоді мами вирішили награти платівку українських пісень для дітей. Знаючи нестачу такого виду матеріалу, дві молоді мами з Торонто вирішили награти платівку українських пісень для дітей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 котиків. Мірка Боєчко, знана канадцям як бувша ведуча музичної телевізійної програми, а Оля Чолкан вже видала одну платівку, яка називається «Перші кроки». Ми хотіли накрутити діточу тасму для українських дітей в Північній Америці. Наші діти привикли слухати до сучасної музики на телевізії, по радіо, на відео. Це наша компетиція. Тож ми хотіли накрутити тасму, що мав дуже модерний професійний звук. Щоб забезпечити високу якість звукозапису, вони поїхали аж до Нью-Йорку, щоб співпрацювати із відомими музикантами-співаками Даркою і Славком Галатин, які зробили музичну обробку і записали музичний супровід. And we were about to start working on our third album. However, this project came up in the meantime. We thought it might be a good idea to put our energies into some new direction. It was experimental. We got to do things like sound effects and just really have a lot of fun with it. We admire people such as Olya and Mirka who take on projects in terms of independent productions, because it's very difficult to
to put out a Ukrainian recording. I mean, it's not a a big business or anything. Yeah, normally it's a labor of love, really. Після 2 років наполегливої праці робота врешті завершена. Платівка включає музику різного роду, починаючи від року до традиційної, а пісні старі відомі і нові оригінальні. Залізу комін, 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 впав кип'ячу воду, хлю, агі! Три веселі свинки, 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 разом жили хаті кам'яні. Так що наша тасма є виключно по-українськи, нас понад 40 хвилин матеріалу, дуже знову сучасним стилем, жвавим таким, різні теми для молодших і для старших дітей. Познайомитися і полюбити цю платівку вже мали нагоду діти садочку «Світлички» імені Цопи Палієв. Матеріал. Діти дуже спонтанно реагують на це. Це є дуже цікава музика, така можна дуже драматизувати. Це можна і сидіти, і це можна і стояти, і це можна різні робити просто речі з ними, з тими піснями. Оля і Мірка планують розповсюдити платівку по різних українських школах, щоб вони її вживали для навчального процесу. Ми будемо звертатися до шкільної ради, щоб побачити, чи вони були цікаві в ту пасму. І через них, щоб вони в школах грали, бо діти можуть вчитися через це. Також на перші кроки, і до світлички, і інших таких Ukrainian daycare. Centers, не тільки в Торонті, але також від Ванкувер і Едмонтон і Виннипег через цілу Канаду і Америку. Отож, платівка, яка називається «Добрий день», буде продаватися в українських крамницях цього літа. І всі бажаючі зможуть її легко придбати. Своїх друзів стук, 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 всюди в лісі чути звук. Стук, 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 всюди в лісі. У нашій подорожевій сторінці ви дізнаєтеся про нову можливість подорожування по Україні, захоплюючий круїз по Дніпру від Києва до Одеси. Подорожева сторінка спонсорована фінською авіалінією Finnair. Have you ever dreamed of cruising the historical river Dnipro, which throughout history has been crisscrossed with trade routes? Now everyone can cruise the 2,200-kilometer river on the MS Taras Shevchenko and MS General Lavrinenko. You begin in Kyiv, the impressive capital of Ukraine and one of the oldest cities in Europe. Today, Kyiv is a well-cared-for city, displaying its long history. On the ships, which were built in Germany in 1990 and 1991 by the company Reisebüro Mittelthurgau, you can enjoy the friendly hospitality immediately when you board. The tastefully furnished cabins all have twin lower beds. On the upper deck, the ships have additional luxury suites. The sail down the river can be spent in the well-equipped public areas, comprising of 2 restaurants, bars for dancing, piano music, a salon, sauna, and souvenir shop. A reading room and sun deck also help put you in a relaxing mood. The ships are run by a Western management team who are at your service throughout the cruise and provide a variety of onboard activities. Well, we are starting our cruises, usually in Kyiv or in Odessa. It's 7-day cruises. New now, we also have Black Sea cruises with stops in the Danube Delta or on the peninsula with Sevastopol and Yalta. We're traveling with approximately 100 up to 150 passengers every time, mostly Swiss and Germans. Finally, arriving in Odessa, you can enjoy the splendors of the historical port city, visiting such beautiful sites as the Odessa Opera House. The cruise from Kyiv to Odessa is a relaxing journey, allowing tourists to experience the history of 2 of Ukraine's most prominent cities. Фінська авіалінія Finnair запрошує користуватися щотижневими летами в Україну. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців. А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. Пустота, самотність, ізоляція. Що робити, коли нема куди йти? Коли немає куди звернутися? Будь ласка, пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Лише одною цеглою ви зможете зупинити цілу ріку сліз.
Коли вам треба примістити поза місцевих костей в Торонті, зверніться до готелю Strathcona, який знаходиться в самому центрі міста, лише кілька кроків від Union Station і автобусів на літовище. Поблизу ваші гості знайдуть найголовніші атракції Торонто, як Sky Dome і CN Tower. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Strathcona – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. Did you always wish to visit Ukraine but were afraid to travel because of the lack of comfort, service, and proper medical care? Now the Swiss firm Mittelturgau presents an exciting opportunity to cruise from Kyiv to Odessa along the Dnipro in beautiful Western-built cruise ships furnished with the most modern Western facilities. In Canada and the USA, call Collect 416-465-4669. We invite you to join our special group departure October 7th for a 12-day trip, including a side trip to Switzerland. А зараз подивимося репортаж наших нью-йоркських кореспондентів про старання клубу українських професіоналістів і підприємців створити організаційну надбудову в Америці. Should the Ukrainian American Professionals and Business Persons Association form a federation? That was the fundamental purpose for the meeting held recently at the Ramada Hotel in East Hanover, New Jersey. The delegates of major U.S. northeastern cities gathered to decide on the feasibility of forming a federation whose objective would be to establish a representational capability and to strengthen the presence and voice of the Ukrainian-American community within the United States. Additionally, the federation would be formed to develop a representational function within the community itself. The meeting, hosted by the New York, New Jersey P's and B's, was chaired by their Vice President, Bogdan Witwicki. Representational function within the community itself, that is to say... In support for the formation of the Federation, the hosting P's and B's invited the President of the Canadian Federation, Eugene Zalutsky. Mr. Zalutsky discussed the Federation's achievements and presented documentation, reviews, and newsletters that were developed for the enhancement of communication within the Ukrainian community. A letterhead. Did I pass that around to you? During the conference, the representatives were asked to discuss their region's individual projects. About Ukraine. We have a variety of projects ranging from strictly social to political speakers from Ukraine, as well as attempting to influence American politics on behalf of Ukraine. Currently, we have, or most recently, we have formed a separate legal entity, a scholarship fund, for the purpose of bringing over students from Ukraine with backgrounds in the humanities or social studies, because we're convinced that those are the areas in Ukraine that are most neglected, and it's those students who need some assistance. Fortunately, being in Boston and being in Boston and Cambridge, we have access to a lot of the programs that universities have begun relative to the new markets that are opening up in Ukraine. Seeing that opportunity, we would like to facilitate the meeting between those individuals and people that we have contacts with. And our major projects are with the Lviv Institute of Technology in Lviv. We bring over about 20 students every year, and we try to introduce them to major corporations in the Philadelphia area. After hours of analysis and discussion, the delegates were asked their opinion on the formation of a federation. We are presently exploring this particular issue. We would like to support that concept, except we would not like to have duplication of activities. We would like to make sure that the federal organization has a distinct role to play. I think there will be mutual benefits to our members, to our local organization, the Washington Group, and to the national organization. We felt positive about the idea of a federation. We'd like to see the idea formalize, and we'd like to see newsletters on a national level, as well as a national directory. We'd like to see more sponsoring and sharing of events, national tours of speakers. And I hope that we do manage to get off the ground and create a federation that's similar to the one that has existed in Canada for the last 20 years. Additionally, Canada's federation president pledged his support. To be here to provide some experience and assistance. We've had a federation in Canada for some 30 years. Indeed, some of the clubs in Canada have been in existence for upwards of 50 years. So with some 17 member associations at the present time and a fairly
active program, I believe we can share a great deal of experience that they could benefit from. At the end of a long and informative day, a steering committee was formed, the meeting was adjourned, and the delegates returned to their respective cities. А тепер подивіться фінансову сторінку, яку приготував Ігор Ігнатович. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Сьогодні я постараюся відповісти на питання одного глядача. Як можна забезпечити моргеджові платності за хату у випадку смерті? Багато людей є зацікавлені в цій формі асекурації, і фінансові установи часто продають це забезпечення разом з моргеджом. Кошти цієї асекурації можуть бути включені у місячні платності. У випадку смерті асекураційна фірма виплачує повну суму моргеджу фінансовій установі, і хата є заплачена. На загал ці форми асекурації є зручні, але коштовні. Ви можете забезпечити ваш моргедж в другий спосіб, а саме купіть окрему асекурацію, так звану Term Life Insurance, на потрібну суму. Ця форма забезпечення є багато менш коштовна. Наприклад, ви осягнули 54-й рік життя. Покриття на 100 тисяч доларову моргеджову асекурацію коштуватиме понад 1 тисячу доларів річно. Так званий Term Life Insurance можна вибрати за приблизно 250 доларів річно. Протягом 10 років життя – це поважна сума грошей. Ще одна дуже важна різниця. Моргеджові асекурації виплачують гроші фінансовій установі. Якщо залишиться надвишка, тобто асекураційна заплата перевищає принцип, родина може цю надвишку одержати. Натомість Term Life Insurance вповні виплачує гроші вашій родині. Якщо родина вложить ці гроші на інвестицію, у попередньому прикладі 100 тисяч доларів, родина має можливість далі платити місячні моргеджові платності з інвестиційного приходу і затримати більшість капіталу на ріст особистого майна. На кінець, на мою думку, асекураційне покриття моргеджу є конечна річ. Подбайте, щоб в один чи другий спосіб ви мали це покриття. Є забагато прикладів в нашій громаді, де це покриття не існувало, і по смерті залишений фінансовий стан родині є тягарем. До наступного тижня, я Ігор Ігнатович. Найголовніша турбота Української кредитової спілки – ваш фінансовий добробут. Багато із наших глядачів вже, напевно, відвідали наші українські павільйони Київ і Одеса під час каравану 93-го року. Але, напевно, відвідувачі не дають собі справи, скільки сили і праці вимагає успішна підготовка такої імпрези. Перед відкриттям павільйону Одеса в залі Інституту Святого Володимира в середу ввечері зібралися ті люди, які погодилися на добровільних засадах працювати під час каравану. Ми влаштовуємо цей вечір, щоб наші добровільці мали нагоду побачити не тільки нову програму, а також познайомитися з павільйоном. Хочемо, щоб наші гості чулися тут в інституті, так як вдома. I'm Valjay, because I'm Ukrainian. I've done it years before, and I'm just proud of being Ukrainian. I'm proud of the pavilion. Me, I'm Ukrainian, and I just find it's a heck of an atmosphere to work in. It's fun, everybody's friendly. Have a great time. З нагоди 25-ліття каравану павільйон Одеси цього року має дуже цікаву програму. Odessa 93 is going to be a lot of fun. We've got some great decor up. Even when you walk in, you see some amazing things up, visually stimulating. We still have the make your own pizanka upstairs. We have a great selection of things to buy in the boutique. Downstairs we have a new drink. We call it it's not borscht, and we also have a non-alcoholic drink called the Miz Odessa. And we have a great show that's Ukrainian cabaret style, run by Ron Demita and Taras Kubschuk. And we're expecting a great turnout. Господар кабарету Франко Дяковський представлятиме відвідувачам учасників імпрези нам усім відомі дует «Троянда», Романа Когута і Василя Габищука та танцювальний ансамбль «Запорізькі козаки». I'd like to welcome all of you to please come to our pavilion this year. It's a great show and you'll have a wonderful time. Вітаю всіх глядачів програми «Контакт до Одеси».
Майстерні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники для вигоди покупців пекарні, ресторан і кав'ярню, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви: борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужави. Маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традицій має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Those in the know, read the Ukrainian Weekly. To subscribe, call 201-434-0237. Published by the Ukrainian National Association. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. On Thursday, June 10th, 120 participants descended upon Caring Place Golf and Country Club in Aurora, north of Toronto, in support of the second annual Children of Chernobyl Golf Tournament. Over $8,000 was raised for this worthwhile cause. Here now are some highlights from the day, with questions from our roving reporter, Peter Stephanie. At least 200 yards. At least. Straight down the middle. Straight down? Yep. Cheers. Good shot. Okay. I'd swear, but there's a camera. But why do you support this tournament? Well, first of all, I think it's a good cause. We're fairly fortunate over here, so it's good to remember your past. So that's basically why we're supporting it, just to remember all our families back in Ukraine. Дуже задоволений бути тут два, підтримати Чорновіль і постараємося бути тут на другий рік теж. It's a good cause, and the group of guys that are helping organize this tournament are great guys, and they've always supported a lot of things we've done. Oh, look at that, I just got it in. Now, you're also on the committee for the Ukrainian Business Club Golf Tournament coming up soon. That's right, that's August 25th, we're hoping for a big turnout. We're going to have a lot of the Leafs out this year, and Mike Krishelnitsky, Mark Osborne are honorary chairman, and hope to have Vanderchuk and Berehowski out as well, so it should be a great day too. In this foursome. After today, I don't think they'll let me play because I'm so good. What's your score? On behalf of the Children of Chernobyl Golf Committee, I'd like to extend my thanks this evening to the staff of Caring Place, our volunteers, sponsors, corporate sponsors, and especially you, people with golfers who came out to support this event. This is our second tournament, and I'm proud to say that by all indications from what I've seen today, it's been very successful. Ladies and gentlemen, the holder of the CFL record for most single points in a single season at 236 from the Toronto Argonaut Football Club, Lance Chomick. Well, first of all, thank you very much, everybody, for coming out this year. This is fantastic. I mean, last year was the first annual, the inaugural tournament that we held, and there's obviously a lot of organizational headaches that go into it, and I tried to be a part of the organizational committee as much as I could throughout the whole process, and I saw exactly what happened. This year, the organizational committee took over. They had a good base from last year, and thankfully, we were able to even secure more sponsors than we had last year. There was more support from the community, and in times and economic situations we're in right now, I think that's fantastic.
I think what we've shown right now is excellent support by the Ukrainian community and by the community in general that proves, first of all, that you believe in our cause, that you believe in the necessity that of the equipment that this charity provides for the people back in the homeland. And secondly, the fact that your willingness to support this for a second consecutive year really gives us a good feeling about putting it on and the amount of effort that we put into it. And so once again, I want to thank all of you guys. Thanks a lot. Репортажі Теда Волошина спонсоровані Українською кредитовою спілкою. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Огляду на персональну 24-годинну обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас якнайкраще. The cruise liner Gruzia sails proudly under the newly independent Ukrainian flag. The ship's funnel bears the trident, the symbol of Ukrainian independence. The Gruzia is the first Ukrainian cruise liner to sail in North America. We invite you to come aboard and sample some Ukrainian hospitality. The cabins are luxurious, our chefs prepare five-star Ukrainian and international cuisine served by friendly Ukrainian waitresses. You can swim in our pool or enjoy yourself sunbathing. Take in the nightly entertainment, viewing a rousing hopak and other traditional Ukrainian dances. Or if you prefer, try Lady Luck in our casino. Or maybe get up and dance yourself. Join your friends on a cruise from St. Petersburg, Florida to Philadelphia from June 11th to June 16th. And then continue from Philadelphia to Montreal, where the Gruzia will sail weekly on the majestic St. Lawrence and Saguenay Rivers. If you mention the program Contact when making your reservation, you will receive a 5% discount. For more information, call Odessa America at 1-800-221-3254. Ship Registry, Ukraine. Як приємно мати у житті роки, прожиті разом в українській школі. Від садочка до матури. В школі ви вивчите українську мову і славне минуле України. Записуйтесь до української школи. Будете мати нагоду брати участь у житті українців в Канаді. Телефонуйте за інформаціями до шкільної ради Торонто 968-0844. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь», я Михайло Случка. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Недавно, коли я перебував в Європі, я мав нагоду поговорити з молоддю в Фінляндії, в Естонії, тут в Швеції, в Україні на різні теми. Ось їхні думки. They mean a lot of to me. I like my parents very much, and I don't know what to do if they die. I just like them very much. Maybe in my age, I don't need my parents anymore so much. I think we need parents to take care of us and to look after us and to have them like role models. And of course, we need the money to support us in both like with money and when we have problems. So I think parents are very important. Not to help us because at home. The financial support also. Я коли виросту, буду їм допомагати, як вони зараз мені допомагають. Я хочу їм допомагати більше, як вони мені зараз допомагають. І буду допомагати своїй сестрі, вона мені теж зараз допомагає. Вона вже скоро народить другу дитину. Я їй зараз допомагаю грошми, бо я зараз працюю я зараз. І хочу вчитись добре. Виросту, буду все робити для України. Тому що їх люблю, тому що вони мене породили. Тому що вони все роблять, щоб я була щаслива, щоб все в мене було гарно. Для мене мої батьки – це, як вам казати, це все. Я їх кохаю у рівній мірі, і для мене, що батько, що мати – це не тільки так для камери, це життя. Мої батьки дуже важні для мене. Вони є великою частиною мого життя. Я думаю, що родина є дуже важна. Мої батьки є добрі, бо моя мама мені допомагає всім. Вона ходить зі мною шукати за речами. Ми разом можемо говорити про що-небудь.
А мій тато мені допомагає багато з школою і з такими речами. Мої батьки мені дали багато в житті, вони дали мені культуру і напрям. А мої родичі дали мені деякі мети, що мені, що я мусив зробити в українській школі, в американській школі, і мені дуже допомагають, щоб все це зробити. Я дуже вдячний моїм родичам, що мене послали до українознавства і до пласту. По пласту українознавства мене навчили багато речей, щоб не навчився в американському колі. I like Finland because everything I want is here. My friends and job and studying and I was born in Estonia and I like his my country. Як вам сказати? Мені здається, що зараз в нашій країні дуже складне політичне становище. Чому? Тому що нема стабілізації і нема впевненості в завтрашньому дні. Within the next few decades I can see Canada deindustrializing. I can see Canada further. I can see small businesses suffering further. I can see even large industries becoming smaller and smaller. I don't know what's going to happen with Quebec. I can see Quebec separating. I don't know, it's difficult to say. Я думаю, що будуть менше українців в Америці, бо Україна буде стати ліпшим державом в світі, економічній стані і також політичній стані. То менше буде українців тут в Америці, бо вони не мусять емігрувати тут. Вони можуть там бути і допомагати Україні. Politicians here have been the social democrats. They've been striving for this secure living standard, this the pensions and the everything's supposed to be really secure and everything. And now with these different all these situations with going into EC and all these things, everybody's a bit confused, and it's probably going to be the next 50 years is probably going to be used up striving towards the security to be reached again. I really enjoyed living here, and I'm not sure about the future, if I'm going to head back to Canada or remain here still. I see Tallinn progressing very fast, and I think that tourism is one of the main things that will bring Tallinn up to new period. Просто я сам з Польщі, з української діаспори. Ну що я хочу? Я хочу там жити, я хочу виховати людей і дітей, які виростають. Я би хотів бути мати добре життя фінансово, а важливіше допомагати іншим і бути добрим. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Зараз дитяча сторінка «Соняшник». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться другу частину мультфільму, як козаки інопланетянам допомагали. Thank you.
Продовження мультфільму на другій тижні після реклам «Що, коли і де?». Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Зараз близько 500 старших членів нашої громади потребують постійної опіки. Українсько-канадський осередок опіки зможе їм допомогти. Завершення проєкту вимагає понад 10 мільйонів доларів. По сьогодні ми маємо лише 5,5. Пожертвуйте на фонд українсько-канадського осередку опіки. Ви не мусите жертвувати насолодою життя, коли візьмете моргедж. Новий лайфстайл моргедж у кредитовій спілці «Союз» дозволить вам будувати майбутнє. Без проблеми перебудувати ваш дім. Чи влаштувати заслужений відпочинок? Lifestyle Mortgage у кредитовій спілці «Союз» – моргедж за стилем життя. Ви зможете отримати до 20 тисяч доларів на вашу меритуру з вашим моргеджем. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не боріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Канадський фонд дітям Чорнобиля пошукує двомовного адміністратора з обширним знанням комп'ютерів і досконалою вправністю англійської мови. Прошу зголошуватися до 31 серпня на телефон 532-2223. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на збірну виставку українських мистецтв до 9 вересня в галерії КУМ при вулиці Блюр Захід. Українська академія танцю повідомляє, що реєстрація на лекції танців відбудеться в середу 8 вересня та в четвер 9 вересня в школі кардинала Йосифа Сліпого від години 7 вечора до 9 та в суботу 11 вересня в Morningside High Park Church від години 2 до 4. За дальшими інформаціями дзвоніть на число 760-0228. Сумфест влаштовує забаву в суботу 11 вересня в 8 годині вечора в українському клубі Swan Club при вулиці Dundas Street West в Торонто. Організація «Сум» запрошує на музичний фестиваль в неділю 12 вересня на оселі «Веселка». В програмі «Свята літургія» в годині 10.30 рано, а відтак виступ ансамблю з України, Вінніпегу та Торонто, барбекю та карнавал «Смикита» для дітей, спонсорований кредитовою спілкою «Будучність». Український композитор Мирослав Скорик разом з музичним ансамблем запрошує громаду на концерт класичної музики, присвячений століттю музики у Львові, неділю 19 вересня в годині 3 пополудня в Glenguild Studio в будинку CBC при вулиці 250 Front Street West в Торонті. За квитками дзвоніть на телефон 205-5555. Український студентський клуб при Торонтонському університеті влаштовує забаву на початок нового шкільного року в п'ятницю 17 вересня в годині 8 в приміщенні Інституту Святого Володимира. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Ми дякуємо вам всім за увагу. І з нагоди Дня батька хочемо побажати всім нашим татам всього найкращого. Отож, до побачення, до наступного тижня. А над ними глибина, десь там нині в батьківщині, мій синочок засина, мама його колихає, яко ковдрою крива, біля ліжечка сідає, тихо пісеньку співа, спи мій котику маленький, спи мій зайчику сірей.
засну, я бажаю тобі сну. Про татка.